Класичний бюстгальтер Push-Up від польського виробника Eva Bien, модель Sansa і їхні моделі за пошивом B214. Це класична форма Push-Up з додатковими вкладишами Push-Up, які вставляються в кармани. Всередині бавовняний дубляж. Чашка добре підходить для жінок з невеликими середніми грудьми. Т-образний кріп придає круглу форму, добре збирає груди до центру. Бретелі в бюстгальтері не відстьобуються, не зйомні. Всередині, як ми казали, бавовняний дубляж і кармани для вкладишей. Прозорий пояс без додаткової кісточки і стрічечка тримає добре пояс під грудьми. Два ряди гачків. Дуже ніжне поєднання біжевого такою відтіночкою з гарно-твітковою вишивкою. В інтернет-магазині «Білизна Ін'Йо» ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті – від чашки А до J і К. Пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.